Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Здоровим бути модно». І сьогодні ще одна цікава актуальна тема, про яку не зовсім хочеться говорити, але інколи доводиться. Тема псоріаз. І сьогодні допоможе розібратися з цією проблемою моя гостя Іванна Цідило, головний лікар комунального закладу Івано-Франківський обласний клінічний шкірно-венерологічний диспансер, кандидат медичних наук, головний позаштатний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації з дерматовенерології. Вітаю вас. Доброго дня. Як я вже сказала, ми сьогодні говоримо про псоріаз. Що це таке і чи це тільки косметична проблема, чи це все ж таки якийсь недуг, з яким варто серйозно боротись? Псоріаз – це захворювання. Захворювання шкірне, захворювання незаразне, яке уражає, на превеликий жаль, від 1 до 3% населення земної кулі. В Івано-Франківській області близько 4 тисяч, більше як 4 тисячі пацієнтів знаходяться на обліку з приводу цього захворювання. Це незаразне захворювання, воно передається по спадковості, може передаватися по спадковості, не вибирає псоріаз ні за статтю, ні за віком, хворіють всі, і дорослі, і дітки, на превеликий жаль, хворіють і чоловіки, і жінки приблизно однаково. Проявляється захворювання висипаннями на шкірі, які можуть свербіти, лущитися. Іноді останнім часом все частіше спостерігаються важкі форми захворювання, коли уражається суглобовий апарат, у пацієнтів болять суглоби, обмежується рухова активність і уражаються нігтєві пластинки, так звана псоріатична оніходистрофія, коли нігтєва пластинка набуває такого форми наперстка. Але, незважаючи на це, що це хвороба дуже давня і призводить до такого до погіршення якості життя наших пацієнтів, колись цю хворобу назвали трояндою диявола, але сучасна наука дозволяє контролювати це захворювання і, направді, на сьогодні є багато методів як діагностики, так і лікування цієї такої не вельми приємної хвороби. Ви сказали, що не вибирає по віку. Не вибирає. І передається в спадок. Тобто, так. Тільки якщо хтось із моїх родичів колись хворів, я є в групі ризику, так? Так, можна сказати і так, але це не обов'язково, що саме той набір генів спровокує виникнення захворювання у вас. І також інший випадок, якщо в анамнезі немає захворювання, це не означає, що ви повністю захищені від виникнення того захворювання у того чи іншого пацієнта. Тобто наявність захворювання у батьків, у бабусів, дідусів, у родичів підвищує ризик виникнення захворювання. Тобто стрес чи інші якісь такі зовнішні фактори можуть сприяти виникненню захворювання. Якраз про це би хотіла поговорити, що стає таким спусковим механізмом, тому що є люди, живуть собі, живуть тут раз, з'явилася якась висипка. Так, тут раз з'явилася висипка. Як правило, наші пацієнти говорять про те, що захворювання з'являється після стресу. Стресом може бути як психоемоційне перевантаження, стресом може бути дуже часто пацієнти чомусь пов'язують виникнення захворювання після того, як покупався в холодній ріці. Тобто вони думають, що холодна ріка спровокувала виникнення захворювання. Насправді не холодна і не ріка, а насправді холодна ріка послужила стресом, таким стресовим пусковим фактором, який запустив виникнення цього процесу, цього захворювання псоріазу. У діток це можуть бути, здавалось би, у діток який стрес, правда? Але також дітки хворіють, хворіють дітки до року на псоріаз, тому у них можуть бути чи больовий синдром, такий от дитинка протиснула пальчик дверима, після того з'явилися висипання. Так? Це також є своєрідний стрес, такий пусковий механізм. Також наукою доведено, що псоріаз частіше виникає у людей, які хворіють на і мають хронічні вогнища інфекції. Чи це хронічні ангіни, чи це каріозні зуби. Так, навіть усі, зуби? Так, усі хронічні вогнища інфекції. Навіть у свій час в лікуванні псоріазу використовували такий метод лікування, як антибіотикотерапія. Пеніцилін успішно використовували в лікуванні псоріазу, що доводить про те, що
Звичайно, що це було недоказово і зараз не використовують його, але десь якийсь такий на якийсь механізм розвитку захворювання ми впливали. Можливо, власне, на оці хронічні вогнища інфекції. Сануючи їх антибіотиком, ми покращували перебіг захворювання. Що має людина помітити, щоб уже знати, що варто звернутися і провести обстеження? Які перші ознаки? Звичайно, як правило, першими симптомами захворювання є висипання на шкірі. Улюблені місця псоріазу – це лікті, коліна, волосиста частина голови, брови, повіки. Як правило, з'являється висипання там. Це почервоніння і зверху на тому почервонінні лущення. Лусочки такі білесенькі, лущення посилене, таке лущення шкіри. Хоча не завжди. Інколи ми спостерігаємо першим симптомом ураження нігтєвої пластинки, коли вона втрачає таку свою звичайну форму, гладеньку, прозору, вона стає у вигляді наперстка. І якщо ми бачимо такі випадки, ми запідозрюємо, тобто ураження нігтя може передувати прояви клінічних на шкірі. Десь як з грибком можна так, переплутати. Можна, так. Ми завжди проводимо диференційну діагностику, чи це є мікотичне грибкове ураження нігтя, чи це є псоріатичне ураження нігтя. Для цього, власне, ми маємо такий гарний метод, як і мікроскопічне дослідження, де виключаємо грибок, тому що і на псоріатично ураженому нігті може вторинно приєднатися грибкова інфекція. І також ми використовуємо дерматоскопію, вона допомагає нам по дерматоскопічних критеріях поставити діагноз оніходистрофії псоріатичної. Також передувати симптомам ураження шкіри може ураження суглобів. Інколи людина часто звертається з болями в колінних чи ліктьових суглобах, виключають різноманітні захворювання, а потім з'являється висипання на шкірі. Ми зрозуміємо, що це ураження суглобів носить псоріатичний характер. Власне, тому науковці задумались над тим, чи називати псоріаз, чи все-таки псоріатична хвороба, оскільки вражається не один орган шкіра, а вражається і опорно-руховий апарат, і додатки шкіри, такі як нігті. Ми були у вас в гостях, бачили, як відбувається ця діагностика, бо звучить воно все так дуже складно, насправді виглядає трошки простіше. Так. Давайте ми зараз подивимось короткий сюжет. Друзі, увага на екран. Діагноз псоріаз не так важко клінічно поставити, однак є такі методи діагностики, як дерматоскопія. Це найбільш сучасний, неінвазивний метод діагностики, який проводиться за допомогою даного приладу – дерматоскопу. Але коли лікар сумнівається в діагнозі, тому саме дерматоскопія може підтвердити і уточнити дане захворювання, віддиференціювати його від інших захворювань, таких як червоний плоский лишай, рожевий лишай жабера, інші дерматологічні захворювання. Ще одним методом для уточнення постановки та діагностики псоріазу є метод біопсії, який проводить допомогою даного засобу панчу, і з допомогою якого беремо кусочок шкіри, поміщаємо кусочок шкіри в спеціальний розчин і відправляємо на патогістологію. Для лікування псоріазу у нашому закладі використовується процедура фототерапії. Процедура триває від декількох від 2 до 5 хвилин. Пацієнт з'являється на процедуру від 3 до 5 разів у тиждень. Курсова доза від 10 до 30 процедур в залежності від форми та стадії самого псоріазу. Процедура, як правило, приємна, вона є безболісною, триває декілька хвилин. Пацієнт приходить на певну годину по попередньому запису. Використовуються спеціальні промені довжиною 311 нанометрів, які запатентовані фірмою Philips. Це є різні речі, бо багато хто думає, що процедура подібна як солярій чи загальне УФО. Тут використовується прицільно той промінь і та довжина хвилі, яка проникає на такі клітини, як кератиноцити, які при псоріазі
грязь безладно ділиться, тобто пришвидшено ділиться. І саме цей промінь стабілізує, нормалізує поділ цих клітин. Тому така є, вона є унікальною в своєму форматі, і це є золотим стандартом лікування. Вже понад 30 років в цьому світі ця процедура використовується. Ось так ми побачили, як, в принципі, доступно, легко можна побачити шкіру в такому збільшеному вигляді. Ми також побачили один із методів лікування. Як ми почули, він є безпечним, безболісним і найбільш ефективним, яким користуються у всьому світі. Чи всі пацієнти, які є в нашій області, проходять через таке лікування, чи є ще якісь методи? Ви знаєте, направду я дуже хочу і прагну, щоб жителі нашої області могли і технічно, і матеріально дозволити собі лікування за європейськими стандартами. Адже в Європі використовують доказові методи терапії, які дають ефективність, які не мають тієї поліпрагмазії, яка є в нас в Україні. Пацієнт не приймає мільйон препаратів одночасно, 10 таблеток зранку, 15 ввечері і ще дві ін'єкції внутрішні в обід. Тому в світі золотим стандартом лікування псоріазу є метод легких і середніх форм псоріазу, є метод фототерапії. Тобто, якщо висипання обмежені невеликою площею, то можна спокійно використовувати цей метод, який дає багатьом пацієнтам іноді навіть тривалу ремісію. В чому полягає метод? Метод фототерапії полягає в тому, що на шкіру діє промінь ультрафіолету, але, власне, науковці довели, що тільки 311 нанометрів – це є та довжина хвилі, яка дозволяє нам лікувати багато дерматологічних захворювань, таких як вітіліго, червоний плескатий лишай, атопічний дерматит. І дозволяє лікувати таке захворювання, як псоріаз. Тому при легких і середніх формах захворювання ми використовуємо цей метод. Якщо висипання розміщені на всьому тілі, значить є кабіна спеціальна. Також є гребінець, який використовується для локальної фототерапії чи волосистої частини голови, чи там тільки обмежені висипання на ліктях чи колінах. Також для лікування псоріазу ефективна буде місцева терапія гормональними препаратами, кортикостероїдами, також препаратами похідними вітаміну D3. І обов'язково для пацієнтів з псоріазом догляд, загальний догляд за шкірою. Хто хворіє на псоріаз, пацієнти знають самі, що от. І часто, коли приходять до нас на прийом, кажуть, от мені допомагає там, наприклад, море. Так, море, сонечко є ефективне. Я два рази відвідую море на рік, і мені абсолютно достатньо цього для того, щоб забезпечити ремісію, відсутність висипань на протязі року. Хто не має такої можливості, можна використовувати морські ванни з морською сіллю в домашніх умовах, а після того, після морської солі, після фототерапії, обов'язково використовувати емольєнти. Це такі засоби, які відновлюють зовнішній шар шкіри, попереджають виникненню сухості і загостренню захворювання. На ринку України є сьогодні надзвичайно багато препаратів доступних, є в аптечній мережі. Кожен цей препарат можна підібрати, лікар-дерматовенеролог допоможе вам у цьому. Є такі маленькі зразочки препаратів, де пацієнту ми безкоштовно видаємо його, для того, щоб він міг спробувати той чи інший препарат тієї чи іншої фірми, для того, щоб використовувати його у лікуванні. І таким чином емольєнти, фототерапія, місцева терапія допомагає нам досягнути ефекту такого, коли висипання зникають. На сьогоднішній день для лікування уражених нігтів при псоріазі з'явився новий препарат на ринку, який дозволяє на ринку України, який вперше був придуманий, запатентований, використовувався в Європі як препарат протигрибковий. Але оскільки в препараті немає виключно такої впливу на немає протигрибкового чинника, а є такий склад препарату, дозволяє покращити якість нігтєвої пластинки. Тому європейці почали і використовують успішно його більше вже 2 років.
як препарат для лікування власне уражених псоріазом чи іншими захворюваннями нігтів. Це є дуже добре, оскільки уражені нігті погіршують якість життя наших пацієнтів, приносять дискомфорт, особливо там неважливо, в принципі, чи це жінка, чи чоловік, людині неприємно йти в колектив, спілкуватися з колегами з ураженими нігтями. Тому цей препарат на сьогоднішній день дозволяє нам виправити такий дискомфорт і допомогти нашим пацієнтам набути такого хорошої якості життя. Також із європейських конгресів я привезла нові методики лікування оніходистрофії власне спеціальними препаратами. Місцево проводимо терапію цих оніходистрофії, що є дуже успішно. Ну, ось такі, це легка і середня форма псоріазів. Важка форма псоріазу, напевне, вона є недостатньо, буде тільки фототерапії в лікуванні, вона не буде настільки ефективною, оскільки вражаються великі площі. І тут ми використовуємо, все-таки закликаю пацієнтів не займатися самолікуванням, не дай Боже, не використовувати безконтрольно гормональні препарати, які приносять полегшення, звичайно, всім відомі багато гормональних препаратів, які можна, на превеликий жаль, купити без рецепта у аптеці, зробити 1-2 ін'єкції, досягнути якоїсь ремісії. Але ця ремісія не буде довготривалою, і ця ремісія може призвести до того, що захворювання буде загострюватися ще з більшою силою, і що, на превеликий жаль, дуже погано, що використання таких безконтрольних гормональних препаратів може привести до виникнення еритродермії. А еритродермія – це коли практично вся шкіра уражена псоріазом, і тоді нам, лікарям, дуже тяжко справлятися з такими пацієнтами. А важка форма виникає, тому що десь запізно звернулись до лікаря, чи недобре лікувалося? Іноді запізно звернулися. Іноді псоріаз просто, от одних людей є, от він просто такий легкий все життя, а інших є складний все життя. От така важка форма псоріазу є все життя. Але на це є рада, треба адекватне лікування, бо якщо неадекватне лікування, еритродермія і ускладнення псоріаз. У хворих з псоріазом практично немає пухлин інших органів і тканин, але у хворих з псоріазом цей псоріаз може трансформуватися в пухлину шкіри, так звану лімфому шкіри. Тому, власне, застерігає від безконтрольного... Це не тільки косметична проблема, а це проблема, яка може перерости звичайно, дуже серйозне захворювання. Це проблема, яка може це є серйозне захворювання, це насправді велика проблема, не тільки медична, а соціальна, і оскільки люди хворіють в працездатному віці. І, власне, порушується якість життя людини в працездатному віці, і приводить часто до інвалідизації людей в працездатному віці, оскільки людина, якщо уражається опорно-руховий апарат, то тоді людина не може повноцінно працювати, вона має обмеження в руці, і такі люди часто стають інвалідами, отримують інвалідність третьої групи, які мають ураження суглобового апарату. Але є методи лікування, ми використовуємо і цитостатики, в своїй терапії використовуємо і ретиноїди згідно з європейськими протоколами і маємо хороші результати. Звичайно, що дуже були б задоволені, якщо б наші жителі нашої області і взагалі держави могли використовувати в лікуванні імунобіологічні препарати, які посідають перше місце в лікуванні псоріазу важких форм. І ці препарати використовуються в схемах лікування багатьох європейських і американських країн і використовують і дорослим, і діткам. Це препарати, які потрібно використовувати пожиттєво, але вони приводять практично до такої стійкої ремісії і люди мають повноцінне життя. Ви говорили, що головне не займатися самолікуванням. На жаль, я знаю особисто людей, такі випадки, це дорослі, свідомі люди, але які вірять, що нічого страшного ж, там якісь плямки. Коли вони починають розростатися, то йдуть, як би це правильно сказати, до таких шаманів, бабок, які виписують всякі трави, чаї, мазі, щось там треба обгортати, якусь капусточку прикладати. Розкажіть, чи це може бути ефективним, чи навпаки, можливо, можеш... Дивіться, все залежить від... від людини. Пацієнт повинен хотіти лікуватися. Наше з вами завдання, ваше як засобів масової інформації, наше як лікарів-спеціалістів, треба
зробити так, щоб пацієнт захотів прийти лікуватися. Він повинен бути зацікавлений, бути здоровим. І він повинен лікуватися традиційними, доказаними методами лікування, які мають доказову ефективність. Бо якщо використовувати, звичайно, ніхто не там не перечить, що є безліч методів лікування, які рекомендують там різноманітні люди, які там називають себе там знахарями, цілителями. Але направду людині тяжко пояснити, що цей метод неефективний, якщо він працює. Наприклад, в лікуванні псоріазу використовують такий засіб, як селідол. І дуже часто цілителі так звані зрозуміли це і використовують селідол в лікуванні псоріазу в різноманітних концентраціях, в різноманітних дозуваннях, в різноманітних поєднаннях, сумішах і так далі. Але ці ж цілителі забувають сказати, що селідол, так, він допомагає на шкіру, абсолютно висипання можуть зменшуватися, але всмоктуючись через тушу, уражену шкіру, він приводить до токсичного впливу на нирки. І цей токсичний вплив на нирки і на печінку, це так, як можна пожартувати, так, що ми шкіру полікували, але хворий постраждав нирковою недостатністю, дістав чи печінкову недостатність. Тому самостійні такі методи лікування використовувати не потрібно. Звичайно, якщо це безобідний метод, там люди люблять мазатися оливковою олією, шкоди це не принесе, це своєрідний емолієнт, те, про що ми говоримо, так. Такий метод шкоди не завдасть здоров'ю. А от використання інших складників, інших дьоготь, солідол в засобах. Я це ще з дитинства пам'ятаю, що сусіди таке робили. Таке робили, і правда? І всі жартували, що будеш непослушний купатися весною в річці, то ми тебе солідолом намазали. Є такий метод лікування, лікується, але, направду, краще це не використовувати, особливо маленьким дітям. Продукти переробки нафти використовують. Різноманітні засоби є, які використовують, але направду краще ними не користуватися. Навіть тими засобами, хто які не хоче, і з яйцями, і з цибулею смаженою. Хто на що гаразд, все придумують і все прикладають. Якщо воно не пошкодить, то вже хай би було. Але воно дуже часто приносить шкоду, і тоді запускаються такі процеси в організмі, токсичний вплив того ж препарату, потім приводить до загострення того ж захворювання, і виходить замкнуте коло, яке дуже тяжко потім розірвати. Виходить, пацієнт повинен здати ще аналізи на інші органи, скажімо так, щоб знати, що хворе. Ми чомусь так думаємо, що от мене болить там, є висипка на лікті, значить лікар повинен дивитися на лікоть, сказати діагноз, лікування і більше нічого від пацієнта не хотіти. Є висипка на лікті. Для чого тут? Але насправді та висипка на лікті може залежати від багатьох ще і всі багато супутніх захворювань в організмі можуть приводити до того, що та висипка з ліктя пошириться на коліно чи на волосисту частину голови. Тому пацієнт, який приходить до дерматолога, ми рекомендуємо обстежитись обов'язково загальний аналіз крові, сечі, кал на яйцеглисти, біохімічні показники крові, зокрема печінкові проби, УЗД внутрішніх органів. Тому якщо є порушення функції печінки, лікування псоріазу буде проходити важче. Можливо, є супутні якісь вірусні гепатити, можливо, глисна інвазія. Все це призводить до того, що захворювання не піддається традиційним методам лікування, воно таке резистентне, і тоді все одно ми шукаємо причину. То краще її визначити зразу і дати пацієнту адекватну терапію, ніж втратити даремно час. Чи є якісь методи профілактики псоріазу? Сказати, щоб такі методи профілактики псоріазу, ми не можемо якось спрофілактувати виникнення захворювання у пацієнтів. Звичайно, що це є... Бути спокійним, ніколи не хвилюватися, не переживати стрес. Звичайно, але це є, ми ж хвилюємося і все, ми не робимо це свідомо. Це все відбувається підсвідомо. Звичайно, якщо ви бачите, що є стресові ситуації, треба організму дати час для релаксу. Треба, якщо є така робота з психоемоційною
емоційними перевантаженнями, треба дозволяти собі відпочинок обов'язково, треба проходити курс масажів. Дуже ефективний є фізичне навантаження, хоча б 20-30 хвилин в день пройтися кругом озера, чи по вулиці, чи обов'язково зробити зранку зарядку. Все це разом дає такі якісь профілактичні заходи, які позбавляють високого рівня кортизолу в організмі і, власне, позбавляють того небажаного ефекту від стресу, який ми отримуємо щодня. Позитивні емоції, обов'язково це позитивні емоції, налаштування на позитив завжди буде давати такий хороший профілактичний ефект і хороший ефект в лікуванні. Бо якщо пацієнт, який налаштований, що все буде добре і все він буде лікуватися, то такого пацієнта лікувати дуже легко, він дуже добре підлягає лікуванню. Правильно, гормони виділяються. Так, правильно. А якщо людина прийшла і вже з першого дня вона переживає, Боже, як то в мене там десь там то появилося, і то воно мені не зникне. Ну, таку людину важко лікувати, бо вона ще сама не налаштувалася, що вона хоче лікуватися. Тому, власне, позитивні емоції, позитивний настрій, і фізичне навантаження помірно, курси масажів, водні процедури. Звичайно, харчування має значення не для профілактики, але в лікуванні псоріазу дослідили, що такі продукти, як яйця, помідори, картопля, жирні сорти м'яса, усугубляють і загострюють перебіг захворювання. Але все повинно бути в міру. Абсолютно не може бути так, що от людина дуже любить там свинину, так? А її не їж стейк, не їж там котлетку, бо в тебе буде загострення псоріазу, і в людини стрес від того, що він не їсть ту котлетку, а не від котлетки вже виходить. Тобто все має бути в міру. Людина має з'їсти трошки котлетки, уникаючи стресу, не зловживати там, звичайно, якимись продуктами, але не зациклюватися на цьому, не робити з цього якоїсь такої глобальної проблеми. Звичайно, алкоголь. Алкоголь шкодить. І алкоголь шкодить при багатьох захворюваннях, не виключені і псоріаз. Колись такий в мене був пацієнт, я з псоріазом, такий старший чоловік, і я завжди на обхід заходжу в палату, кажу, тільки я вас прошу, кажу, без 100 грам вже цей раз. І він любив десь собі, Григорівна, тільки півлітру. Тобто людина, звичайно, що може вживати алкоголь, але не зловживати тим алкоголем так, щоб той алкоголь приносив вже задоволення, а не шкоду. Шукати інші методи релаксування. Так, інші методи релаксації, але я так само кажу, щоб це не було для нього той стрес, що лікар заборонив там мені навіть вина випити. Так? Для людини це вже такий стрес, він себе стримує, в нього там кортизол зашкалює, бо він просто себе обмежує от такий цей. Тому все повинно бути в міру. А коли щось з'являється на шкірі, обов'язково звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням. Чи може бути це профілактикою псоріазу, щоб мама, яка годує дитину грудьми, також себе обмежувала від якогось негативу? Чи може її стресовий стан вплинути на дитину? Ну, ви знаєте, немає таких наукових розробок, які би доводили, що стресовий стан мами приводить до виникнення псоріазу у дитини. Генетичний фактор – так, спадкова схильність – так. На превеликий жаль, дійсно, багато дуже діток у нас. Ми маємо діток 5-місячного віку, 3-місячного віку, ну, багато, 9-місячного віку хлопчики, які мають псоріаз. Але, направду, пояснити однозначно, що це там така причина чи така, немає. Є, що дітки після перенесеного респіраторних вірусних інфекцій, після перенесених пневмоній мається захворювання, дебют захворювання. Ну, але, направду, хвороба, яка має ще дуже багато невідомого, і я думаю, що ще багато років ми будемо працювати в науковому плані над розробкою етіопатогенетичних механізмів виникнення, причин виникнення цього захворювання. І, можливо, колись ми таке знайдемо. Будь варто тим, хто веде своє родове дерево, крім фотографій, імен і прізвищ, вписувати, якими захворюваннями хворіли предки. Я думаю, що вже ми, як впровадимо реформу, і буде електронна карта, то це буде легше відслідковувати, і вже пацієнт буде, і лікар буде мати інформацію по родоводу, де і на що, на які захворювання хворіли. Тому що, напевно, актуально це не тільки для псоріазу, а для багатьох захворювань.
Наша програма швидко добігла до завершення. Якщо у вас є якийсь підсумок або побажання для наших глядачів, ви можете прямо зараз скористатись можливістю. Дякую. Я бажаю нашим пацієнтам, нашим всім жителям Прикарпаття бути здоровими, берегти своє здоров'я, займатися фізкультурою, спортом, вести такий здоровий спосіб життя і завжди бути на позитиві. Лікарі, дерматовенерологи області готові завжди в будь-який момент прийняти вас з будь-яких питань і допомогти, якщо є якісь невеличкі труднощі, справитися з ними. А псоріаз сьогодні можна контролювати, тому запрошуємо вас, ми готові вам допомогти у цьому. Дякую, пані Івано, що завітали в гості. Бажаю вам вдячних пацієнтів. Дякую. І хороших емоцій. Дякую. Так, як ви нам побажали. Вам, друзі, нагадую, що сказав Сократ. Здоров'я – це ще не все, але все – ніщо без здоров'я. Тому бережіть себе, особливо свої, як ми почули, емоції. Завжди будьте позитивними. Ми дякуємо Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації за підтримку у виготовленні нашої програми. Побачимось у наступному випуску.